Це був Тетянин день. Ага. Коли там? 21-го, здається. 25-го. От Серго такий віршик написав. Вознесение. Вознесение, еще имя оценится. И ты журналист. Все, правда, все. Сегодня? Что же я сегодня? День журналист. Завтра. Завтра? Если не офигеть, что избираете там? Сегодня. Вот завтра. Завтра на работу, а завтра. На сьогодні Всесвітній день еколога Олега Васильовича. Сипле цей день, ніби сріблом дзвінких монет. Ім'я те, з яким мене так об'єднує доля. Теплим святом прийдеш, я сьогодні немов студент. Зустрічаю Тетянин день в цьому дружньому колі. День, Тетянин, день, Тетянин, хай вино л'ється в калезі жбану, я сьогодні юний п'яний. День, Тетянин, день, Тетянин, день, Тетянин, день, Тетянин, хай вино л'ється в калезі жбану, я сьогодні юний п'яний. День, Тетянин, день, Тетянин, день, давно догорів, ми п'ємо золоте вино. За чарівних Тетян і за нашу молодість мови, за дружин, матерів, за кохання, що прийде знов. І нехай на що ці сльоза, це від щастя панове. День Тетянин, день Тетянин, хай вино л'ється в калиці жбану, я сьогодні юний п'яний. День Тетянин, день Тетянин, день Тетянин, хай вино л'ється в келихі жбану, я сьогодні сумрю і п'яний. День Тетянин, день Тетянин. Сьогодні немов студент, зустрічаю Тетянин день, в чому дружньому колі. День